І ось, починаючи з 1983 року, впродовж 10 років Дмитро Гершензон був музичним керівником «Віа Світязь». Аплодисменти цьому чудовому колективу! Ми його добре пам'ятаємо! А у 1987 році до «Світязя» прийшов талановитий співак і композитор Анатолій Говорадло. Їх творча співпраця триває майже чверть століття. Отож, зустрічайте на сцені дует «Світязь». Доброго дня. Що в житті було не так, все сприймуть спрощено. Вже не згадую образ, все давно прощено. Можна спочатку. Це говорить про те, що ми до сих пір ще наживо це співаємо. Можна спочатку нашого звукорежисера. От що я вам скажу. Заслужений артист України Анатолій Говорадло. Вже без пам'яті. Може щось інше заспіваємо? Що в житті було не так, всі свята з буднями, поверну назад літа січнями з груднями. Знову пам'ять розведуть на свої береги. Щастя і біда, друзі і вороги. Між берегів бурхлива і стрімка, тече ріка, життя мого ріка. Не зупинить, назад не повернуть літа мої, що вдаль пливуть. Я пам'ятаю, я все ж таки молодший. Що в житті залишив час, те прийму спрощено. Вже не згадую образ, все давно прощено. Не забуду вічних фраз і ніде. Між берегів бурхлива і стрімка, тече ріка, життя мого ріка. Не зупинить, назад не повернуть літа мої, що вдаль. Ви знаєте, дорогі друзі, в сьогоднішньому концерті ми будемо пригадувати багатьох, але нам би хотілося пригадати нашого директора філармонії Геннадія Петровича Месана. Його, на жаль, нема разом з нами. Але ваші оплески говорять про те, що ми його пам'ятаємо, правда? Дякую! Між берегів бурхливих
наші літа. Дякую. Дякую, дорогі наші. Ви знаєте, нам дуже, дуже приємно слухати ці теплі такі області. І ви знаєте, ми дійсно сьогодні на цій сцені представляємо не просто «Одеса світлість». Ми представляємо вокально-інструментальний ансамбль. Великий вокально-інструментальний ансамбль «Світлість». Це ім'я з гордістю лунало на теренах цілого Радянського Союзу. Знаєте, на кожному концерті були от приблизно отакі отазки. Ми зараз говоримо. Це колектив був відомий не тільки в Україні, але й далеко за її межами. І нам дуже приємно, що нам сказали, що в залі сидять наші колеги, з якими разом пропрацювали багато. Знаєш, я одягнув чорні окуляри, але побачив, наскільки ближче то, що я просто відмінно, добре? Тепер я бачу всіх. Тут кажуть, і Славі Тимофійчук, і Славі Плащук, і Льонечка наш. Володя Лопушанський, Воронач. Я думаю, ваші оплески всьому складу Світлиця, які приїхали, які приїдуться. Дякую, дорогі друзі, дякую. Джоя, спасибо. Вот вам ответ. Ну, встань, хай люди подивляться. Леонід Романович. Здравствуйте, папки. Ви посилалися.